Кожне відео на її акаунті чекають як нову серію мексиканського серіалу. Якщо якась брюнетка хоче зрізати Лесю на девелопе і коментувати те, чого майже не було, я не можу. Ціла армія глядачів за Микитюк горою. Яку щоразу рятують глядачі. Але може усього цього і не було б, якщо б в дитинстві Леся не пройшла через пекло знущань. Булінг – це дуже шикарна штука, яка виховує дуже так. Я хотіла зі школи піти майже кожен рік. Цькували її за довгі ноги, якими нині захоплюються мільйони. Я завжди відгрібала по повній, тому що я виділялася вже в школі там своїм зростом. Я виросла трошки раніше за всіх інших дітей. Для дітей булінг – це дуже страшна річ. Потрібно в цей момент дуже сильно підтримувати батькам свою дитину і дарувати їй найбільшу любов, максимальну любов дарувати. І ось багато років по тому вона знову червонітиме від образи, тільки тепер на очах мільйонів. Коли ви робили цей трюк, я раптом згадав, що я забув купити драбину на дачу. Але ви знаєте, я зараз, щоб так не виглядала, що начебто я так про щось там жалкую чи там... Я просто розказую свої якісь факти життя. Якщо в когось є просто щось подібне, то знаєте, треба цю школу пройти і з вас виросте нормальний боєць. Ще тоді у школі боєць Микитюк пообіцяла покарати славою і успіхом своїх кривдників. Але як? Зустрічається Леся Івана Нікітюк і кар'єра. Кар'єра каже: «Лесь, ти мене хочеш?» Я кажу: «Дуже хочу». «Так хочу, що шмуркочу». «А що в тебе є?» «Може, в тебе є ресторан, як Маргарита Січкар?» «Може, тебе є розумний, багатий чоловік, як Вікторія Тігіпко?» «Може, в тебе тоді груди є, як в Астафєвої?» Я кажу: «Ні, нема». У мене є модна кофточка, яку я купила за останні гроші, щоб приїхати в Київ. Кар'єра так подивилась на Лесю Івановну Нікітюк і каже: «Ну, тоді підкатай рукава і починай пахати». Я не хочу сказати, що попередні три прекрасних жінки, про які я сказала, не пахають. Вони теж пахають. Просто в них є ресторани, чоловіки, груди. Тож тільки маршрутка її припаркувалася в столиці, Микитюк одразу ж до станка. Я працювала скрізь. Наприклад, починаючи з вашого телеканалу. Я працювала на павільйоні, на перших сезонах «Голоса країни», адміністратором. Це зараз вона теледіва, а тоді була на побіганьках в зірок. Я носила чай Насті Кам'янській. Я, як зараз пам'ятаю, я підходжу, кажу: «Настя, чай, кофе?» Вона каже: «Ой, Мась, зробіть мені чай». Я приношу чай: «Мась, а ти що, без молока мені принесла чай?» Я працювала з 10-ї години до 10-11 вечора. З павільйону вона волочить ноги у гетто, де страшно показати навіть у день. Коротше, в Києві є такий райончик Деверзе. Там такий є гуртожиток від заводу «Арсенал». Я зняла, моя перша кімната була там. Перша кімнатка нагадує більше коробку від телевізора. Ліжка там не було. І щоб дістатися до нічліжки без пригод, Микитюк платить данину місцевим молодикам. Там було багато, скажімо так, людей малозабезпечених, які зловживали якби алкоголем. Бувало так, що шоу закінчується о 12-й годині, час ночі, і мені потрібно було самій повертатися, і аби мене там не чіпали, аби мене нормально до мене ставилися, якби, як сказати, щоб у мене була криша, я платила по 5, по 10 гривень, давала хлопцям на сигарети. Хитросплетіння долі. Ось на цьому відео вона, нікому невідома дівчина із Хмельницька, і не здогадується, скоро замерехтить її зірочка. Тарарі! Тарара! А він вже давно телезірка і не здогадується, скоро теж замерехтить президентськими вогниками. Тоді курс долара був 8, а ми виграли 50, потім ще раз 20. От, знаєте, да, що я ж ці гроші не потратила? І вони лежать у мене
аби приваблювати інші гроші. Ага, це так працює. Працює, працює. Схоже, дійсно працює, бо зараз курс по 25, а Леся часом за годину має більше, ніж у рідному Хмельницьку люди заробляють на місяць. Ну, 3000 було зразу, щоб так одною сумою. Комора у Бандитському районі також у минулому. Купила, звичайно, я дуже довго на неї якби складала. Я майже в центрі, ну не в центрі прям, ну але в колишньому історичному центрі Києва. Утім, за жартами, у світлі софітів вона ховає жіночий біль. Досягнути успіху не тільки в кар'єрі, досягнути успіху в сім'ї. Обов'язково реалізуватися як дружина, як мама. Шалена популярність ніби пугало відлякує омріяних принців. Вона просто зразу відсіює непотрібних чоловіків. І коли в тебе вільний час, ти можеш мати за рік хоч 200 стосунків. Розумієте? А коли в тебе його набагато менше, то зразу зрозуміло. Один не дочекався, тому що в тебе там то зйомка, то макіяж, то інтерв'ю. І хочеться часом побути тою самою сильною жінкою, що плаче у вікна. Але і тут у Лесі не виходить. Це вже родиненька сім'я на допомогу. Коли хочеться опускати руку, згадайте, яка пенсія у вашої бабусі. Яка зарплата чи пенсія у вашої мами. І руки не опускаються.